Рада з кінематографа Об'єднаного Королівства та Контент Фільм представляють виробництво Rubber Tree Plant. Джулі Уолтерс, Руперт Грінт, Лора Ліней у фільмі «Уроки водіння». Дякую, Бене. Твоя матуся просто ангел. Готує для нас старих людей. Коли в тебе іспит з водіння? Сьогодні в день. У фільмі також знімалися Ніколас Фаррелл, Джим Нортон, Мішель Дункан, Олівер Мілберн, Темсін Еджертон. Композитори Джон Ренборн і Клів Керол. У тебе вже є дівчина? Поки що немає. Оператор Девід Кацнельсон. Не забудь. Ручні гальма, дзеркало, сигнал повороту. Мене звуть Роджер. Я буду вас екзаменувати. Ви повинні заїхати до входового перехрестя, а потім виїхати з нього. Ні, це був виїзд. Ви продовжуєте їхати по колу. Зараз я загальмую по придвірній панелі. Коли я це зроблю, ви повинні екстрено зупинитися. Екстрена зупинка. Екстрена зупинка. Стоп! Автор сценарію і режисер Джеремі Брок. Громадська бібліотека. Не хвилюйся, любий. Я розбив машину. Ти просто перенервував. Мамо, гадаєш, мені варто серйозно позайматися з учителем? Я вже 25 років воджу машину. Тобі просто потрібно більше практики. Пристебнися. Увійди в моє серце, Господи Ісусе. У ньому багато є місця для Тебе. Звертаюсь до Тебе і щиро молюся. Зійшли благодать свою з неба. До побачення, Саро. На все добре, Пітере. До зустрічі в неділю. У мене є багато знайомих, які вивчають релігію у Ковентрі. Там зараз хороший курс науки, філософії, культури. Дуже якісна освіта. Чудово. Звичайно, я не зможу скласти іспити за Бена. Однак у моїх силах дати рекомендацію. Дякую, Пітере. Це ж прекрасно, Бене. Дякую. Бен добре знає Біблію, але йому важко даються деякі предмети. У мене теж проблеми з математикою. Бен і математика? Краще мовчить. Пітер розповів нам, що він придумав до міжнародного свята. Скільки всього цікавого, як на мене, буде надзвичайно. Не впевнений, що керівництво Фінчлі готове підтримати ідеї Пітера стосовно проповідництва. Не будь таким нудним, Роберте. Принаймні, він намагається. Покласти вам ще, містере Фінлі. Як ваша кімната, містере Фінчем? Вам вдалося сьогодні виспатися? Бен сьогодні складав іспит із водіння. Дуже успішно. Лишилося владнати деякі дрібниці. Попереду літні канікули, і ми зможемо більше часу приділяти водінню. Прошу. Сара. Ну, і як мій дорослий хлопчик? Ми поговорили з твоїм батьком. Поки містер Фінчем житиме у нас, ми всі повинні внести невеличкий вклад, щоб допомогти йому стати на ноги. Що скажеш? А хто цей містер Фінчем? Містер Фінчем прийшов до мене і попрохав притулку. Він дізнався, що я люблю допомагати людям. І надовго він залишиться?
Любий, він задавив машиною свою дружину і залишиться тут настільки, наскільки йому потрібно. Я тут подумала, якщо ти знайдеш роботу на літо, то теж можеш зробити свій внесок і допомогти містеру Фінчему. Господи вседобрий, Господи всемилостивий. Твій голос приносить щастя, Твоя присутність – цілющий бальзам. Приходь до нас, відгукнися на наші молитви, принеси спокій у наші серця. Запитайте себе, чи може людина бути істинно вільною, якщо думає і діє лише для себе? Господь дав нам свободу волі, щоб ми могли обрати Його любов. Ви знаєте, Він хотів, щоб ми свідомо зробили свій вибір, як зрілі люди. І якщо ви запитаєте мене, чи я християнин, я відповім – так. Якщо ви прагнете робити добро, ви справжній християнин. Ручні гальма, дзеркало, сигнал повороту. Якщо ви не хочете завдати комусь болю і обманювати, Ручні гальма? ви справжній християнин. Якщо ви чесні з собою і ставитесь до людей так, як хотіли б, щоб інші ставилися до вас, ви християнин. Чим більше людина демонструє свою прихильність до християнства, тим менше я схильний вірити тому християнству, яке вона проповідує. Господь сказав нам, істинна віра – це свобода у виборі істини. Те, як ви виражаєте, спосіб, манери, засоби, які ви маєте, усе це не має значення. Будете ви при цьому християнином чи атеїстом. Головне, щоб істина була у вашому серці. Двері відчинені. Я в саду. Хазяйко. Чорт забирай, щоб тебе. Господи, та будеш ти різати. Дідько б тебе взяв. Добрий день. Ви Бен? Легко знайшли будинок. Чудово. Ходімо прогуляємось. Це з вами я говорила по телефону? Так, Гаразд. І що я сказала? ви сказали, що вам потрібен помічник. А про поїздки я говорила? Ні. Ви говорили, що іноді вам потрібен ескорт. Так, іноді я подорожую. Виїжджаю на гастролі з театром. Ви християнин? Прошу. Я завжди даю оголошення лише в ім'я Ісуса. Я самотня жінка і добре знаю про небезпеку сексуального насилля з боку чоловіків. Хоча моя прихильність до Бога не є таким страховим полісом, як раніше. Чи я старомодна? Гаразд. А зараз про інше. Удома не називай мене мадам Ів. Тільки Іві. Обідаю зазвичай на кухні. Хіба що до мене прийдуть гості, і я попрошу подати мені віскі. Ну, може, декілька канапок. Я плачу 6 фунтів за годину. На фунт більше, ніж у Макдональдсі. Якщо вам не підходить, можете звернутися до них. Хоча я навіть уявити не можу, щоб хтось подумав про це. Ти згоден? Вибачте, З понеділка до п'ятниці, з 11 до 16 і кожен другий уікенд з обідом. Так чи ні? Ну як? так. От і чудово. Ми добре порозуміємося. Так, Бене, я покажу тобі будинок.
Привіт, Бене. Привіт. Ти плавала? Так. А чому це ти так гарно вбраний? Знайшов роботу. Яку? Буду допомагати одній леді в Гамстоні. Пощастило, леді. А зараз ти куди, Бене? Просто прогулююсь. Я подумав, якщо ти не зайнята, можемо погуляти разом. Гаразд. Бувайте, дівчатка. Знаєш, минулого разу після занять Пітер провів мене додому. Він сказав, що йому подобається ділитися зі мною думками. Він розповів, що у Хакні надзвичайно красива церква, і наступної неділі він може туди відвести декількох учнів з групи. Піт такий хороший. Справді. Він сказав, начебто з Америки прилетить чорношкірий проповідник, щоб врятувати англіканську церкву від неї самої. Ти можеш собі уявити? Такий він, Піт. У тебе красиве волосся. Що? Перепрошую. Я написав для тебе вірш. Якщо хочеш, я прочитаю. Можеш просто дати мені, я потім прочитаю сама. Я хотів би сам прочитати. Ні, Бене, не треба. Всього 5 рядків. Гаразд, тільки швидше. Ти Божий урожай, вода і жито. Птахи дарують спів тобі з небес. Від змаху їхніх крил у серці літо. Для мене ти є чудо із чудес. Не вмію я літати чи співати, не можу стати житом чи водою. Хотів би я для тебе птахом стати і назавжди залишитися з тобою. Ну як? Вибач, але цей вірш якийсь дивний. Ми йдемо по пустелі. Нам дуже спекотно. Ми йдемо, ми дуже втомилися, ми йдемо, а потім сюди. Ви бачите? Евкаліптове дерево. А там сам Ісус Христос несе хліб і рибу. Швидше. Він сидить у затінку евкаліптового дерева. Сидить у затінку. Я просто пишаюся Беном. Він не просто знайшов роботу, а знайшов таку роботу, щоб допомагати акторці-пенсіонерці. Вона не пенсіонерка. Як її звуть? І Уолтон. Справжня леді. І Уолтон? Це вона колись виступала у Шекспірівському театрі, де грала Офелію. Не маю жодного уявлення. Давно не чув цього імені. Воно мало про що говорить. Коли ти востаннє ходив до театру? Ми були у Вест-Енді минулого Різдва. Це була пантоміма. А ця леді ніколи не грала пантоміму. Треба запросити її до нас. Бене, вона могла б допомогти з постановкою чудес Христових, але якщо подумати, її можна було б запросити на міжнародне свято Пітера. Дамо мусульманам привід для роздумів. Вибачте. Хто там? Бен, Заходь. мама подумала, що ти захочеш галушок. Що це? Польовий жайворонок. Жайворонок? Тепер їх можна побачити лише в Шотландії. Їхня пісенька схожа на цвіркання. Не варто їх плутати з лісовими жайворонками. Їхня пісенька тихіша. Справді? Можеш взяти книгу, якщо хочеш. Добре. Вона лежить на полиці. Ти й сам знаєш. Бери у будь-який час. Дякую. Дякую за галушки.
Фінчем зовсім не гість. Це один з твоїх бісових проєктів. Не говори зі мною таким тоном. Тут будинок священика, а не готель. Я дозволила йому пожити у нас. А ти запитала мене, перш ніж його запросити? Ти запитала Бена? Я запитала Господа, Роберте. Боже, ненавиджу працювати в саду. Один жалюгідний шматочок землі, і моя спина вже протестує. А того, хто придумав ці безглузді латинські назви, треба розстріляти. Флорія. В Бісагундія. Невже когось цікавить, як їх називали стародавні римляни? Зупиніть автобус. А кращих місць немає? Мені подобається сидіти біля водія. Я ж сказала, що віддаю перевагу місцям біля водія. Якщо ніхто не хоче поступитися, гадаю, нам доведеться сісти ось тут. О, Господи, дехто забув помитися. Лондон такий чудовий. Хочеш цукерку? Різдвяний людяник. Ні, дякую. Для юнака 17 років ти на диво недопитливий. Без сумніву тебе пригнічували суворим вихованням. Але не можна пояснити подібну відірваність від громадського життя тільки вихованням. Мені доведеться компенсувати твій недолік допитливості. Ну, ти зрозумів, що я маю на увазі? Ти кохаєш привабливу жінку, яка живе сама. І дивуєшся. Вона переконана лесбіянка. Відповідь – ні. До твого відома я тричі виходила заміж і розлучалася. Перший раз за актора, другий за англійського лорда, а третій за каліфорнійця. І кожний раз даремно. Це моя помилка. З іншого боку, ти цілком можеш виявитися геєм. Треба буде познайомити тебе з Дугелом. Він мій давній товариш, агент. Він безнадійний гомосексуаліст, і він старомодний джентльмен. Я не гей. Перепрошую? Я не гей. Ні, не гей. Без сумнівів. Чим можу допомогти? Хочу поглянути на ваше оснащення. Оснащення. Покажіть нам все, що у вас є. До самого верху. Бене, підтримай, будь ласка, мій зад. Завжди мріяла ночувати в наметі. З самого дитинства. Наполовину в будинку, наполовину на вулиці. Звичайно, мої батьки про це не думали. Цей середній клас жахливі сноби. А твоя вимова нагадує кокні. Ти часом не звідти? Ні, Ні. А звідки ж ти? я не знаю. Напевно, я середній клас. Немає чого соромитися. Середній клас – це двигун для всієї Англії. Ось їхніх батьків я не можу терпіти. Вони тікали від мене. Я їх шукала у своїй комірчині, босоніж. Вони були тихі, лагідні та спокійні. Тепер же дикі і нічого не пам'ятають. Не пам'ятають, як наважились одного разу і взяли хліб з моїх рук. Ну як, подобається? На жаль, у вас надто високі ціни. Але ми дуже вдячні вам за увагу і допомогу. Поглянь, спресоване вугілля. Ходімо. Де ти був? Уже 6 година. Я затримався. Затримався. О 4:00 ми планували уроки з водіння. Треба було зателефонувати. Я не знайшов телефон. От якби був мобільний. Від мобільних телефонів буває рак. Сідай, я поведу.
Ось почитай. Будемо вивчати теорію. Will I have arrived in time to share? And my life is about Швидше, швидше в машину, бо ми спізнимося. Швидше, сідайте. Бігом. and I still applied to what you are. Бене, де ти був увечері? Ми займалися водінням. І все. Так. Бене, ти спиш? Що б не відбувалося в цих стінах, Бене? Ми посли Господа. Світ бачить лише наші посмішки. Дорога міс Уолтон, дякую за ваш лист від 9 вересня стосовно ролі в спектаклі «Аладдін». На жаль, на цей рік усі ролі для різдвяного шоу вже зайняті. Однак ми вдячні за вашу зацікавленість і будемо мати вас на увазі у наших майбутніх виставах. Щиро ваш директор Клепхем Емпайр. Прибери їх. Вибачте, Не смій торкатися моїх речей. я витирав пил. Не смій торкатися моїх речей. Так, вибачте, будь ласка. Прибирай в іншому місці. Іві, я повернувся з магазину. Іві, Раковина. що? Раковина. Вибачте, Раковина. от і добре. У мене у волосі блювота. Допоможи мені. Ось так добре? Диван. Усе владнається. Замовкни. Святоша бісів. Ні. Залися, будь ласка. Перш ніж я засну. Будь ласка. Дякую. Дай масло, щоб запалити.
вогонь у моїй лампі. Дай масло, молю тебе. Дай мені масло, щоб запалити вогонь у моїй лампі, щоб він горів до ранку. Заспівай осанну королю королів. Іві, Швидше, швидше, ходімо. Ти не повіриш, що я щойно знайшла. я хотів повідомити. Гаразд, потім ходімо. Заплющ очі. Заплющ. Розплющ. Це намет? Ні, не намет. Мої книги. Мій Шекспір, мій Чехов. Вони були у скринці у вітальні. Ти перемістив їх. Це одна з причин. Дурниці. Я думала, що втратили їх назавжди. Бене, останнім часом я почувалася не у своїй тарілці. І з грошима були проблеми. Мій останній чоловік. Гаразд, це не так важливо. Я повинна була працювати на телебаченні. Щоденний серіал «Життя магнатів-судновласників». І назва не цікава. Магнати-судновласники. Його все ще показують. Ну, а грошей мені, звичайно, не платять. Так, не платять. Я проходила прослуховування на роль сестри Речето, пролітаючи над гніздом зозулі. Ти Каріалан, я твоя мати. Я відрікаюсь від тебе. Людина народилася від вольської матері. Його дружина, певно, в каріолах. І онук мій теж на нього схожий випадково. Чому ж не проганяєш нас? Я помовчу, допоки місто полум'я дістане. А потім лиш заговорю. Сестро моя. О, мій милий, мій ніжний і прекрасний сад, моє життя, моя молодість, щастя моє. Прощавай, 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 прощавай. Не в добрий час при місячному сяйві Титанію я гордовито бачу. Це як? А, це ти, ревнивець Обероне? Летіть ви, ельфи, геть. Я відрікаюсь від присутності та ложа Оберона. Стривай, негіднице. Ні, не чоловік твій я. То я твоя дружина? То прожени мене. Лиш не вбивай. Не вбивай. Повії смерть. Зачекай хоча б до ранку. Ти вирватись надумала? Лиш півгодини. Надто пізно. Талант, природжений талант. Ми ставили Отелло у школі. Там усе було не так. Нічого хорошого. Адже неможливо зрозуміти, що таке ревнощі, поки сам нікого не задушиш. Сам бачиш, поезія – це муки. Я пишу вірші. Дуже цікаво. Можна послухати. Ні, Тобто я не знаю їх на пам'ять. Гаразд, іншим разом. Я тут подумала, ми б могли вирушити завтра у похід. Куди-небудь недалеко. Перевір, будь ласка, старий намет. Будь ласка. У чому справа? А ми надовго збираємось. Ну, на день, максимум на 2. Привіт. Навіщо ти прийшов? Гадаєш, мама відпустить мене у похід? Похід? І навіщо комусь знадобилося йти у похід? Втекти від рутини. Він не може. Наступного тижня у нього генеральна репетиція у школі. Він усього лише дерево. Евкаліптове дерево.
І йому треба подумати про біблійний клуб і уроки водіння. Але я думав, що ти сама його вчиш. Тим паче. Декілька днів не мають значення. Роберте, це не ти ставиш із дівчатками п'єсу, займаєшся господарством і намагаєшся допомогти половині людей похилого віку у Фінчлі. Перепрошую, але яке відношення до цього має Бен? Він потрібен мені тут. На добраніч, тату. На добраніч, Бене. Шкода, що так вийшло з походом. Іноді твоя мати буває просто невблаганною. Добраніч, містере Фінчем. Боби, як справи у Манчестер Юнайтед? Добре? О, як чудово. Еммо, добрий день. Щонедень, а ти все молодшаєш. Ти вже тут? От молодчинка. Боюсь, що не зможу піти з вами у похід. Я потрібен мамі тут. Розумію. Мені дуже шкода. Не хвилюйся. Ми можемо просто трохи покататися. Ти вмієш водити? Я тільки вчуся. Як гарно! Як прекрасно! Це ж просто... Ти тільки поглянь, скільки зелені. Лише поглянь. Усе таке до біса зелене. Нам, мабуть, вже час повертатися. У нас ще повно часу. Ще навіть не стемніло. Я і справді думаю, що нам пора. Зупини машину. Зупини. Зупини. Боже милостивий. Здається, що я в раю. Заїжджай сюди. Тепер я розумію, чому люди не полюбляють розповідати про затишні місця. Небо, повітря. Навколо бігає дітвора. Привіт, я Іві. Хочу зробити тут привал. Мамо! Готово. Дуже добре. Якщо ви не заперечуєте, я хотів би повернутися додому. Мама чекала мене ще о 6:00. Я не можу поїхати, не приготувавши нічого на вогнищі. Справді, у нас більше немає часу. Час є завжди. Так, з мене досить, я збираю намет. Не зрозуміла? Я збираю намет, ми їдемо. Ключі від машини. Вибачте? Ключі від машини. Господи, ви проковтнули ключ. О, Боже, він свариться. Ви проковтнули той бісів ключ. Вже краще? Ви плюньте. Ви повинні його повернути. Зовсім ні. Повинні. Ні, не повинна. Чорт. Має бути запасний. Ніколи не було. Як ви могли? Мені так закортіло. Мама мене вб'є. Ви не розумієте. Вона не дозволила мені їхати. Я запитав, а вона сказала ні. Хіба ж можна сказати так, коли мама відповіла ні? Хлопчику мій. Ключ повернеться до нас вранці. Мій стул регулярний, як годинник. Я зателефоную твоїй матері і скажу, що я збожеволіла. Ні. Ні. Все що завгодно, але не дзвоніть матері. Як хочеш.
Мені треба подзвонити додому. Спочатку поїмо. Солдати краще воюють на повний шлунок. Щось вип'єш? Я не п'ю. Спробуй, тобі стане краще. Не хочу. Все через ключ. Я його проковтнула. Ти маєш бути здивований. Я наполягаю, щоб ти випив. Я неповнолітній. Скільки тобі років? 17 з половиною. Такий молодий, такий педантичний. Один келих. Скажеш Господу, що я тебе змусила. За поезію. Швидше, крикнув мій учитель. Подумай і порівняй безглузді і бажання та їхнє гаряче пекло. Але я заперечу. Це я. Так. Але я заперечив, адже вони пішли у кращий світ. Помста! Крикнув він. Помститися ти маєш. Та ти осліп від дріб'язкових втрат. О, горе мені, горе. Такою є робота ваша, душа для вас, навчальний полігон. Потім ви повертаєтесь до оповідача. Так. Прості та зрозумілі слова Писання наповнили вам серце благодаттю. Вони такі прекрасні, цінні. Не забувайте ви ніколи Бога, оскільки Бог – це є любов. І ти це написав для... Для Сари. Вона моя подруга, але я ще не показував їй. Вона сказала, що мої останні вірші трохи дивні. Зрозуміло. Не поспішай з почуттями. Я завжди так робила і помилялась. А що твої батьки думають про Сару? Чи ти ще не познайомив їх? Чесно кажучи, я не знаю, що вона думає про мене. В тебе душа поета. А це я маю сказати набагато важливіше, ніж здається насправді. Алло? Мамо, Бене, ти де? Я чекала тебе о 6:00. у наметовому таборі. Іві проковтнула ключі від машини, і ми не можемо повернутися, доки вони не вийдуть із Калом. Мамо, ти слухаєш? Я телефоную в поліцію. Ви де? Я не знаю, не треба дзвонити в поліцію. Справді, все добре. Ти пив пігулки? Бене, намагайся згадати. Вона давала тобі пігулки? Можливо, від голови. Зі мною все гаразд. Просто я не можу приїхати до ранку. Роберте, вона його викрала. Вони в якомусь наметовому таборі. Він, ймовірно, чимось одурманений. Мамо, все гаразд. Залишайся там. Я виїжджаю. Мамо, зі мною не трапилося нічого страшного. Я просто застряг у наметовому таборі і не зможу повернутись. Тоді я буду чекати тебе, поки ти не повернешся. На добраніч, Бене. Мамо. Мамо. Will I be a part of what you've made? Throwing all my thoughts away. Destroying every bet I've made. Ну як?
Усе гаразд. Не думай, що ти винен. Вина – це злий дух. Я трохи прогуляюсь. Пройдуся вздовж дороги. А ти завантаж усе у машину, а потім виїжджай. Там доженеш мене. Ключ. Дійсно. Ось він. Бабуся сказала, що ти заплатиш. Ви могли б попередити, що не будете платити. Правляючий кремезний чоловік. А якби у мене не було грошей. Я тобі все поверну. Не в цьому справа. Заради Бога. Можна подумати, ти їх від серця відірвав. Буде краще, якщо я у вас більше не буду працювати. Це чому ж? Хочеш лишитися пихатим індиком? Повернемося і заплатите мені все, що заборгували. Я не повернусь. У мене поетичні читання в Единбурзі. Я виступаю на літературному фестивалі. Ви про це нічого не говорили. А навіщо? Але я не поїду до Единбурга. Це ж дуже далеко. Дурниці, всього декілька миль автострадою. Я не можу. Звичайно, це ж так складно. Вибачте, я не можу. Послухайте, я довезу вас до вокзалу, а потім сяду на поїзд додому. Я не вмію кермувати. Чорт. Але ж у вас є машина. Мого колишнього чоловіка-росіянина. Він був чудовим водієм. Я тільки вчуся. Мені суворо заборонено водити, коли поряд немає досвідченого водія. О, Боже. Ти справді знаєш усі правила? Ми порушуємо закон. Іві! Іві? Що з вами? Хочете води? Вам уже краще? Що трапилось? Окрім того факту, що я невиліковно хвора, нічого. Як хворі? Чим? Яка різниця? Ти їдеш додому. Будь ласка, скажіть мені. Мої груди стали бомбою з годинниковим механізмом. Лікарі відмовилися від мене ще минулого року, і мій хірург каже, що не бачив ще такого серйозного випадку. Скільки вам лишилося? Вони сказали? Скільки ще можна сподіватися? Місяць? 3? Тиждень? Тиждень? Шокований. Ти ще молодий. Для мене тиждень як рік. Кожна хвилина благословенна. Гаразд. Здається, ти хотів повернутися додому до матері. Куди ми поїдемо? В Единбург. У вас літературні читання. Love may break my precious string of
Ейден. Зупинись. Ломбард. Зачекай тут. Прикраси на жінці мого віку мають вульгарний вигляд. Купи собі чисту сорочку. Тепер ти мій асистент. Поїхали. Міс Уолтон? Так, це я. Добрий день. Ласкаво просимо до Единбурга. Я Брайані. Ви добре доїхали? Добре, наскільки це можливо. Мене привіз Бен, мій асистент. На жаль, ми не передбачали асистента. Пусте, я все владнаю. Гаразд? Ходімо зі мною. Думаю, портьє знайде для вас ще один номер. Добре. Якщо щось знадобиться, звертайтеся до Еми. Дякую. Емма бронювала вам номер. Спробуй знайти вільну хвилинку і зайти до вас. Вона зараз дуже зайнята. Об 11 вас чекатиме таксі, щоб доставити вас на місце. Маю сказати, що я велика шанувальниця вашого серіалу «Магнати судновласники». Так. Ви бачили 80-ту серію? Ні. А я жодної не пропускаю. Я знаю всі ваші афоризми. Я жінка, Ліліан, я не танкер. Ви користуєтесь популярністю. Справді? Вибачте. Отже, зустрінемося об 11-й. До побачення. Ви хотіли мене бачити? Так, заходь. Я сподівалася, що Дугл буде люб'язний і зустріне нас у готелі. Хіба це так багато для агента? Принеси мені води. Дякую. Дякую. Коли я попросила тебе поїхати зі мною, ти міг подумати, що я регулярно беру участь у таких заходах. Але я вже багато років не виступала на театральній сцені. І я прийняла цю пропозицію, тому що була приємно здивована. Тепер мені здається, що я неправильно зрозуміла, чому мене запросили. А що вони попросили? Я повинна читати збірку ліричних віршів. Нещодавно її знову опублікували. Декілька виступів проходитимуть під девізом «Забуті голоси». Цілком непогано. Гадаю, ти не знайомий з поняттям кітч. У літературних колах воно популярне. Але що зроблено, те зроблено. Тепер ми тут, і шоу повинно продовжуватися. Упевнений, вони зрозуміють, якщо ви не захочете виступати. Тим паче, що вам так мало залишилось. Не мили дурниць, я буду виступати. Якщо жінка каже, що не буде виступати, це зовсім не означає, що вона не буде цього робити. Я хочу виступати. Просто трохи нервуюся. Вибачте, Так. Але поки ти тут, зі мною все буде гаразд. звісно, я буду поруч. Я знаю, це безглуздо, але мені здається, що якщо б тебе тут не було, я не могла б виступати. Ти мій поет, ти розумієш силу слів. Отже, завтра Завтра об 11-й. об 11-й.
Я жінка, Ліліан, а не танкер. Привіт! Красива майка. Ви уже всі доручення виконали? Я теж, слава Богу. Щойно провела останнього письменника до його номера. Ну і тип. Намагався до мене залицятися. Ти німий? Гаразд. Хочеш випити? Вже час лягати спати. Тут є клуб, я там іноді буваю. Зовсім поряд за рогом. Класно. Чудово. То підемо? Звісно. Привіт. Іди сюди. Тримай. Чому твоя стара така сердита? Хвилююся через завтрашній виступ. Чому? Всього лише прочитати декілька віршів. Можливо, до неї черга не дійде. Ема завжди запрошує надто багато людей. Якщо їй не дадуть можливості виступити. Леді? Хіба ж вона леді? Ходімо потанцюємо. Ходімо ж. Танцюй, танцюй. Ти не уявляєш, яка у нього була волохата спина. Я знімаю цю квартиру. Той, хто може дозволити собі купити таку, очевидно, працює не у видавничому бізнесі. Скільки тобі років? 18 з половиною. Вибач, що запитую. Чому ти працюєш на цю стару? Хіба ж не було іншої роботи? Вона моя бабуся. Клас. Вибач. Сподіваюсь, я тебе не образила. Пусте. Ти тут уперше? Ні. Вибач. Вибач мені. Іди сюди, дурненький.
saw it written and I saw it say, bring the moon is on its way. None of you stand so tall. Поясніть мені, будь ласка, що це означає. Його немає в номері. Його ключі лежать тут, і він не відповідає на телефонні дзвінки. Тоді відчиніть двері. Я не можу цього зробити. Ми маємо право заходити у номер клієнта лише у крайньому випадку. А по-вашому, це не крайній випадок? За всієї моєї поваги, мадам. Ні. Ви самі сказали? Що трапилося? Мій асистент пропав безвісти. Коли знайдете його, перекажіть, що я внизу в барі. Дякую. Вам що-небудь ще? Ще один. Привіт. Я приготувала чай. Тобі з цукром? Ні. Не бійся, я тебе не з'їм. Я повністю вільна до обіду, а ти? Може, залишися ще трохи? Я так розумію, що ні. Уже 11:30. Ну то що? Я вже маю бути у Іві. Вона може обійтися сама, хіба ні? Вона не поїде без мене. Ти жартуєш? Я повинен бути там, перш ніж вона вийде на сцену, інакше вона нічого не згадає. Бене, вона ж буде читати по книзі. Байдуже, вона цілком безпорадна, коли мене немає поруч. Як на мене, це трохи дивно. Вона не дивна. Вона просто нервується. Оближ, вона задурює тобі голову. Зовсім ні. Я обіцяв, що буду поруч. Якщо обіцяєш щось, потрібно виконувати. Вибач. Бене, Що? ти чудовий хлопець. Дякую. Я вдячний, що ти запросила мене. Зупиніться, мені треба випити. Міс Волтон, я з InPage Press. Уже злякалася, що ви пішли. Леді і джентльмени, InPage Press і відлущуючий крем «Вічна весна», що м'яко змиває ваші роки, раді представити вам міс Ів Уолтон. Я б хотіла почати сьогоднішнє читання з Уільяма Шекспіра. Сонет 29. Зневажений і долею, і людьми. Перепрошую. Вибачте. Вибачте. Де знаходиться концертна зала пресвітеріанців? Прямо і другий поворот направо. Перепрошую. Здається, я... Нічого, я знаю його на пам'ять. Зневажений долею і людьми, плачем тривожу небеса даремне, становище відреченого темне, клянучи, обливаюся слізьми. Вибачте, будь ласка. Вибачте, я краще прочитаю інший вірш. Крихітко Фло, я так тебе люблю. У вечірній сукні особливо.
І в сяйві місяця чарівний бюст. О, Боже милостивий, вибачте мене. Я не знаю, що зі мною. Вибачте. Бене, де ж ти? Все гаразд, я тут. Де ти був? Мене затримали. Ти ж мені обіцяв. Вибачте. Забери мене звідси. Звісно. Де ми? По дорозі в Челденхен. В Челтенхен? Там буде ще один фестиваль. Але ж я не хочу їхати на ще один фестиваль. Я все владнав. Поговорив з цією Емою сам. Пояснив, що вам лишилося жити лише тиждень. Вона все зрозуміла і забронювала вам місце на літературному фестивалі у Челтенхені з Мартіном Емісом. Про що ти говориш? Я пояснив їй, що ви не якась там дешева зірка з мильної опери 80-х, що ви заслуговуєте на краще. Челтенхенський фестиваль з Мартіном Емісом? Боже мій! Повертай на машину, відвези мене додому. Ні за що. Що ти сказав? Якщо жінка каже, що вона не хоче, це зовсім не означає, що вона не хоче. Юначе, дозвольте заявити вам. За жодних обставин я більше не буду брати участь у читаннях. Я вже була принижена. Тепер усе, що я хочу, повернутися додому і зачинити двері. Ви повинні знову бути на коні. Що? Це ти про що? Господь хоче, щоб ви виступили ще раз, перш ніж померти. Зупини машину. Ви засмучені, втратили самоконтроль, і наступного разу я буду поруч. Зупини цю бісову машину. Я не дозволю собою командувати якомусь емоційному інваліду. Я не поверну. Я піду пішки. Ви помираєте. Я не помираю. Ви не повинні боятися смерті. Я не помираю. І Бог прийме всіх, хто вірить у нього. І вони матимуть життя вічне. Я не помираю. Я все вигадала. Вигадала. Я прощаю вам. Не будь таким пихатим. Чорт, забирай. Я зробила з себе посміховисько. Я повертаюсь додому. Кінець історії. Іві. Іві, куди ви? Іві, зупиніться. Ви йдете в нікуди. Нічого, доберуся куди-небудь. Іві, я вас прошу. Ви заслуговуєте на краще. Відчепись. Знаєте, що я маю рацію? Ви не можете заперечити, що Бог для чогось дав вам талант. Бога немає, безнадійний критини. І це Бог вам теж пробачить. Усвідом собі назавжди, синку. Прощаю я, а не Бог. Ви говорите жахливі речі. Не починай біблійні читання. Ти ніколи не читав Біблію. Я читаю її щовечора. Брехун. Брехун? І ви говорите, що я брехун? Я в житті не бачив людину, яка б брехала більше, ніж ви. Ти сказав, що прийдеш об 11 і не прийшов. Ви навіть гроші придумуєте. Єдиний раз, коли ти був мені потрібен, ти підвів мене. Єдиний раз. І з ким ти був? Хто був для тебе настільки важливим, щоб ти навіть не згадав, що мав прийти? З ким ти був? Із Брайоні. Відвези мене додому. По дорозі назад ми можемо заїхати до наметового табору. Вибачте.
Іди ну поглянь. Іві, пам'ятаєте ту фотографію, яку я знайшов у вас на столі? Це була ваша дитина? Що з нею трапилось? Він помер від менінгіту в 2 роки. Як його звали? Томас Олівер Уолтен. Том. Він дуже смішно розмовляв. Коли він чимось пишався, часто пропускав слова. Одного разу, коли ми намагалися догнати автобус, він тримався за мою руку і кричав: «Я біжу». Життя дивна річ. Коли думаєш, що вже все скінчилося, воно показує нам ось такий пейзаж. І ми вже не знаємо, де ми, хто ми. Я віднесу речі. Завтра. Зараз я хочу відпочити. Я обманом виманила тебе у цю поїздку. Ти ж не хотів їхати. Вибач. Але ж я чудово провів час, справді. Отже, завтра. Можеш не розповідати мені, що трапилось. Я все знаю. Поміж людей зустрічаються грішники. Більше тут немає чого сказати. Вона не грішниця. Вона акторка. Гадаю, цього достатньо. Звичайно, я сама винна. Це ж я запропонувала тобі чимось допомогти містеру Фінчему. І ось подяка за це. Мого сина одурманили. Можливо, з ним погано поводились. Мені не було погано, я чудово провів час. Вирушивши з цією акторкою, ти залишив дім Господній. Допоки я ще жива, більше ти від нас не поїдеш. Дивись на мене, коли я з тобою розмовляю. Я потрібен їй. Вона мій друг. Я ніколи не зраджу тебе, Бене. І ти не зраджуй мене. Не будь зрадником.
Ти, напевно, помітив, що містер Фінчем почав одягатися в мої речі. Очевидно, це ознака одужання. Іві, це я, Бен. Сьогодні я не зможу прийти. Моя мама. У будь-якому випадку я намагатимусь прийти завтра. Бене, Мене кличуть. хитаємося, хитаємося на вітрі. Billboards quoting things you'd never say. You hang your head and pray for Jesus' land. Jesus' land. Клонилися. Добрий день. Чим можу допомогти? Добрий день, я леді Іві Олтен. Хотіла б дізнатися, можливо, Бен удома? На жаль, його немає. Шкода. Ви б могли йому сказати, що я заходила? Він залишив повідомлення, але я давно його не бачила. На превеликий жаль, він більше не хоче у вас працювати. Розумію. А він пояснив, чому? Він знайшов вигіднішу роботу. Вигіднішу? У вас усе? Так, вибачте, так. Будь ласка, перекажіть йому мої найкращі побажання. Дуже вдячна, що ви зайшли. До побачення. Бене, що би я без тебе робила? Вихідна позиція, будь ласка, і швидше, швидше. Помилуйся ними. Сумніваюся, що у леді Ів вийшло б краще. Судячи з її вигляду, їй просто пощастило, що її запросили грати у мильній опері. Про що ти говориш? Ти ж її не бачила? Мамо, вона приходила і запитувала про мене. Одного разу в спекотний день на пагорбах Галілеї у затінку евкаліптового дерева зібралися голодні люди. Несподівано їм назустріч вийшов Ісус Христос, Син Божий. Він підійшов до них. Ми голодні. Вони плакали. Де нам взяти їжу? Ісус показав їм хліб і рибу. Посміхнувся і сказав: Ідіть до мене усі голодні та спраглі, і я допоможу вам. Бене, Well, Jesus was a man, he traveled through the land, while working man and brave. Well, he said to the rich, now give your money to the poor. So they laid Jesus Christ in his grave. And now, hallelujah, now hallelujah, now hallelujah, they laid Jesus Christ in his grave. Іві,
Це я, Бен. Я всього на кілька хвилин. Я беру участь у спектаклі у церковній залі. Я хочу, аби ви знали. Мама не сказала, що ви до мене приходили. Іві, я знаю, що ви тут. Прошу, відкрийте мені. Іві, нам треба поговорити. Я не приходив, тому що боявся, що мама влаштує скандал. Іві, ви потрібні мені. Ви мій найкращий друг. Не змушуйте мене повертатись. Тільки не це. Іві. Ти нерозумна корова. Зачекай. Я йду. Зачекай. Не здавайся, я їду. Я їду. Таксі. До церкви Святого Луки, до Фінчлі. А зараз починається останній розділ нашої оповіді. Ми бачимо, як Божі ангели оточили камінь, що закриває вхід до печери. Вони готуються до найвеличнішого чуда із чудес. Воскресіння Христа. Зібравшись біля входу в печеру, ангели почали відкочувати камінь. Скільки з мене? І котять його, котять, котять. Дякую. Нарешті, коли важкий камінь відвалено вбік, на світ вийшов Христос. І Бог Отець вигукнув: Я прийшов за моїм хлопчиком. чорт! Бог у вигляді жінки – це ж не перевершено. Дякую, дякую. Дуже дякую, дякую. Ви дуже люб'язні. Дякую. Починайте фінал. Фінал. Друзі мої, настав час Сину Божому сказати «Прощавай». Літній місяць надто короткий, а листя на деревах вже опадає. Так, Господи. Так, Господи, зневажений долею і людьми, підніміть очі до небес і вигукніть «Ні, ні». Ні, я більше не хочу бути деревом. Ні. Ні. Я буду людиною. Це ж прекрасно. Сестро, так. Хіба ж це не чудово? Це прекрасно. Так, так. Більше немає коріння, встромленого в землю. Вже немає гілок, щоб тримати крону. Тепер я, син людський. І ніхто мене не втримає. Дякую, що прийшли. Ти допоміг мені, я допоможу тобі. Дякую, дякую. Не чіпайте мій одяг. Зупини мені. Заради Бога. Дякую, дякую, дякую. Бене Маршал, негайно повернися. Час повертатися додому. Бен-Бен, Я не твій Бен-Бен. не кажи дурниць, любове моя. Я не твоя любов.
Бене, припини, будь ласка. Ні, не припиню. Я й далі вестиму себе так, щоб усі дізнались, як воно жити разом із тобою. Бене, Така добра. А при цьому їдеш на татовому автомобілі, щоб займатися сексом. Бене. Містер Фінчем? Лоро, Дорогий Бене, я сподіваюся, що коли ти прочитаєш цей лист, твоя мама буде вже на шляху до одужання. За таких обставин я цілком зрозумію, якщо ти вважатимеш подальшу роботу у мене недоречною. Тепер ти сам собі господар. Запам'ятай, яким би дивним тобі все не здавалося, це всього лише розв'язка п'єси. Фінал залежить від тебе. А тепер дозволь нагадати тобі слова мого улюбленого друга Уільяма Шекспіра. Якщо на тебе лється лайно, сховайся в наметі. Бене, поговори зі мною. Як ти? Лікар сказав, що я вижила тільки тому, що їжджу на маленькому автомобілі. Воістину, Господь любить бережених. Дякую йому. Мамо, я прошу тебе. Я повинна дещо сказати тобі. Ми говорили з твоїм батьком. Я помолилася Господу і почула відповідь. Він сказав, що я повинна розлучитися. Бене? Привіт. Привіт. Я наступна в черзі. Як твої справи, Бене? Добре. Ми всі знаємо про твою маму і Пітера. Якщо цього хоче Бог. Ти дуже розлючений, правда? Не треба. Адже це теж дар Господа. Господь щодня дарує нам подарунки, тому ми їх так і називаємо. Пішла ти, Саро. Що ти сказав? Я сказав, пішла ти. Бене, що ти робиш? Ти бачив матір? Вони з Пітером їдуть до Корнуелу на лікування. Вона просила провідувати їх іноді. Гадаю, так буде краще. Як ти можеш це говорити? Після всього лайна, в якому ти опинився через неї, ти говориш мені це. Ти ж мій батько. Ти повинен уміти відстоювати себе. Ти повинен був розлучитися з нею. Ти повинен був сказати їй, йди до дідька. Я так і зробив. Це я попросив розлучення. Бене, я знаю, тобі це важко зрозуміти. Але коли ми з твоєю матір'ю обмінювалися клятвами, для мене це було серйозно. І хоча збоку могло здаватися інакше, я намагався дотримати дане слово. Тобі треба було поговорити зі мною. Я б зрозумів. Я поет. І розумію силу слів. А вже ж. Хочу кудись поїхати на деякий час. Чудова ідея. Трохи подивися світ. Знаєш, я дуже давно не ночував у наметі. Тато, Що? я бачив жайворонка з Шотландії. Справді? Знаєш, а я жодного разу не бачив. Він співав? Саме так, як ти показував. Чудово. А вже ж.
Я люблю тебе, Бене. Дуже. Я теж люблю тебе, тату. Так, добре. Дуже добре. Господи. Ну, ріж вже. Бісова залізячка. Бене. Я не знала, чи побачу тебе знову. Я був трохи зайнятий. Розумію. Я ненадовго, у мене перерва на обід. Я тепер працюю у книжковому магазині. Книги? Дуже доречно. Тепер я живу сам по собі, в саду. Чудово. А твої батьки? Вони мої батьки. Звісно. Які у тебе плани? Думаю вступати до коледжу Де? в Единбурзі, Що будеш вивчати? англійську мову. Англійську. Чудовий вибір. Я дещо написав для вас. Все ще експериментую з білим віршем. З білим віршем. Є таємниці, яких я ніколи не зрозумію. Як обертається земля навколо сонця. Щодня на 3 хвилини швидше. Як помирають люди. Як начебто кладуть слухавку або повертають за ріг. Майбутнє. Це величезний обман. Ми не можемо знати того, чого не можемо знати. Але ким би ви не були і ким би не був я, це ви зробили мене тим, ким я є. Звичайно, це не Шекспір. Ні, любий. Але вірш чудовий. І він твій. До побачення. До побачення, Бене.